Вітаю! Новини на відкритому. У студії для вас працює Юлія Демченко. Про події понеділка та вихідних найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Витягли з того світу. З обласної дитячої лікарні виписали хлопчика, якого наприкінці минулого року збив потяг, який 10 днів був у комі. Право на вибір, як дніпрянам змінити постачальника газу та зекономити на комірному. Чи то ковзанка, чи то водоспад. Через прорив водогону поблизу пам'ятника Слави без води залишилися мешканці вулиці Героїв Крут та частково проспекту Яворницького. Новий спортивний сезон. У Дніпрі пройшов відкритий чемпіонат області із дзюдо. На татамі вийшли 150 юнаків і дівчат віком до 18 років. І тепер про це та інше більш детально. Піде на рибалку та вирощуватиме улюблену полуницю. У Дніпрі з лікарні виписали 11-річного хлопця, якого наприкінці грудня поблизу Кам'янського збив потяг. Шанси на життя були мізерні. Лікарі понад місяць боролися за життя Костянтина і ось нарешті його виписали. Як почувається хлопчик та які має плани? Далі у сюжеті. Костя виходить до журналістів з посмішкою. Здравствуйте всім. Наскільки дивовижна історія його порятунку та зцілення, скоріше за все, Костя усвідомить лише згодом. Після тривалого лікування та справжньої боротьби за життя він знову на ногах та мріє про рибалку. Чого хочеться більше всього? На рибалку. Торік, наприкінці грудня, 11-річний хлопець потрапив під потяг між Кам'янським та селом Українка. Він повертався додому та йшов найкоротшим шляхом, бо поспішав того дня на допомогу мамі. Однак не дійшов. Костю збив потяг з численними черепно-мозковими травмами та забоями внутрішніх органів. Його доправили до обласної дитячої лікарні. По касанню поїзд основний удар наніс іменно в область голови. І після цього дитину відкинуло, і в нього ще були повреждення внутрішніх органів. Звісно, ніхто не давав ніяких прогнозов на его дальнейшую жизнь и вообще его физическое состояние. Ребенок поступил к нам в больницу, провел почти 10 дней в состоянии искусственной комы, на аппаратной вентиляции. Ребенком занималась целая команда наших докторов. Трагічна історія хлопця не залишила байдужими українців. Вони підтримували родину і морально, і фінансово. Мама Кості каже, увесь час, поки медики боролися за життя дитини, вірила у краще. Ми не думали, але ми вірили, що все буде добре, і Костя буде самостійно ходити. І у нього такі плани на життя. Просто це чудо. Нині Костя будує плани. Біля будинку хоче висадити полуницю і зібрати гарний врожай ягід. Утім, поки до весни ще є час, піде в школу. Медики кажуть, його стан здоров'я вже дозволяє повернутися до повноцінного життя. Після виписки хлопчик на залізничній колії вже ні ногою. Тим паче на місці трагедії безпечний перехід для місцевих і досі не обладнали. А отже, трагедія може повторитися. Юлія Демченко, Open News, телеканал «Відкритий». З пологового і одразу на операцію. В обласному кардіологічному центрі щорічно оперують 200-250 немовлят з вадами серця. Лікарі кажуть, в деяких випадках така рання операція – єдиний шанс для дитини вижити. Жінок консультують ще на етапі вагітності, коли бачать проблеми у плода, одразу після народження направляють дітей на операцію. Дитяче відділення маленьке, розраховано лише на 8 ліжок. Проте сюди привозять немовлят не лише з Дніпра та області. Оперують малюків з Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. Нещодавно у закладі врятували життя новонародженій дівчинці із Дніпра. Буквально на протяжении 30 минут неонатологи смогли доставить этого ребенка в наш центр. Буквально по истечению полутора часов ребенок уже был в операционной. И через 3 часа ребенок уже, я бы сказал, был с полноценно, абсолютно здоровым сердцем у нас в отделении интенсивной терапии. Что самое интересное, это та ситуация, когда ребенок выписался после операции на сердце домой, даже раньше мамы из роддома.
Чи то ковзанка, чи то водоспад. У середмісті Дніпра поблизу пам'ятника слави прорвало комунікації. Через це на проїжджій частині утворився чималий струмок. На місце приїхали працівники Дніпроводоканалу. Вони пояснили, причину аварії поки не встановили, але, ймовірніше за все, проблема у зношених трубах. Без водопостачання тимчасово залишилися мешканці вулиці Героїв Крут та частково проспекту Яворницького. Одночасно ділянку дороги посипали протиожеледною сумішу, аби вода за мінусової температури не перетворила дорогу на ковзанку. Ремонтні роботи планують завершити до кінця доби. Ніякого відношення метро до пошкодження цього водоводу немає. Попереджені всі комунальні заклади, які знаходяться поруч, лікарня імені Мечникова, мешканці. І проводяться також заходи, щоб не допустити великої кількості, будь-якої кількості ДТП. Проводяться роботи, щоб найближчим часом дати абонентам воду. Право на вибір. Ще влітку в Україні почав діяти ринок газу. Це значить, що споживачі можуть самостійно обирати компанію постачальника блакитного палива і тим самим зменшити витрати на комірне. Для цього їм необхідно лише обрати нового постачальника та заповнити онлайн-заявку на підключення. Журналісти «Відкритого» дізнавалися, як це зробити. Олександр нещодавно змінив постачальника газу. З «Дніпропетровськгазбуду» перейшов до «Нафтогазу». Чоловік розповідає, головними причинами укласти новий договір стала зависока ціна на блакитне паливо. Більше того, йому повсякчас приписували неіснуючі борги. Є ціна. Відповідно, я повинен висчитати, скільки. «Дніпрогазбуд», вони писали таку ціну, едаку ціну, задовженість мою. «Дніпрогазбуд» пише мені, я должен задовженість 350 гривень. Бухгалтер «Дніпрогаза» пише в цьому сообщенні, в цій переписці, у вас задовженість 460 гривень. Чоловік каже, неодноразово звертався до компанії з проханням перерахувати платежі, однак жодного результату. Тому вирішив діяти кардинально. Переход у мене зайняв всього 4 дні, тобто в приложенні «Приватбанк», ну, «Приват24». Нажимаємо кнопочку «Поставщик», міняємо поставщика. Змінити постачальника можуть як жителі приватних будинків, так і мешканці багатоповерхівок. Останні мають змогу приєднатися до нової компанії окремо від сусідів. Якщо боргів немає, а всі документи в порядку, новий постачальник не може відхилити заявку. Власне, як і старий, втримати незадоволеного клієнта. Тому, каже голова громадської спілки ОСББ Павло Хобот, тільки-но запрацював ринок газу, деякі ображені постачальники ставили людям перепони. Найдикішими заходами було те, що вони, от є випадок в Київській області, коли одного з таких клієнтів вони просто відрізали від газу. Під приводом заміни лічильника вони його просто замінили, але зняли, але не підключили. До більш поширеного, так, коли вони почали ховати так званий AIS-код, це ідентифікатор клієнта. Без цього коду людина не може перейти. Нині, продовжує, мало хто з них ризикне вдаватися до брудних прийомів. У крайньому випадку зателефонують та запитають, чому не задовольнили послуги. Мовляв, постачальники зрозуміли, втримати людей залякуванням не вийде. З літа 2020-го на Дніпропетровщині постачальника газу змінили 5 тисяч людей. Зміна постачальника не потребує будь-яких технічних рішень, якихось додаткових бюрократичних процедур. Заявку можна подати онлайн. Залишається можливість отримання підтримки держави у вигляді субсидій. Та перш ніж змінювати компанію, в обласному департаменті ЖКГ радять зайти на сайт національного регулятора, подивитися всі пропозиції та обрати саме ліцензованого постачальника. Інна Таранець, Олександр Вірнігоров, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Крадій з кваліфікацією. У Дніпрі поліціянти затримали 38-річного місцевого жителя, який обкрадав квартири. Чоловік пробирався в оселі, поки власників не було вдома, цупив гроші, коштовності та техніку. Після однієї зі справ попався. Поліцейські провели у будинку підозрюваного обшуки та знайшли десятки ключів, відмичок, пістолет з патронами, викрадені годинники та гроші у сумі 64 тисячі гривень. Наразі правоохоронці перевіряють чоловік на причетність до аналогічних злочинів, скоєних на території міста. Слідчі ми бачили порушено кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, а саме
незаконне зберігання вогнепальної зброї, а також частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України – це крадіжка. За вчинені кримінальні правопорушення зловмиснику загрожує кримінальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Україна 30. Коронавірус, виклики і відповіді. Всеукраїнський форум з одноіменною назвою стартував у столиці. На ньому представники української влади, Європейського Союзу та міжнародних організацій обговорюватимуть пандемію та шляхи її подолання. Україна була однією з перших, хто розробив плани готовності та відповіді на пандемію коронавірусу. Щеплення розпочнуть вже у лютому. За словами президента Володимира Зеленського, окрім COVID, говоритимуть про безпеку та оборону, про мир та війну, про Крим і Донбас, про комунальні тарифи, судову та антикорупційну системи. Крім того, Володимир Зеленський зазначив, що буде вакцинуватися разом з військовими. Ми зіткнулися з новою проблемою – це недовіра до щеплень та відмова від вакцинації чималої частини населення. Це нове, але я вважаю, дуже серйозне, сучасне питання, яке всім нам належить вирішити. Я готовий особистим прикладом, як і більшість світових лідерів, показати людям, що вакцинація важлива, вона безпечна, вона потрібна. Гроші на щеплення Україна отримає від Європейського інвестиційного банку. 50 мільйонів євро спрямують на закупівлю вакцин, спеціального обладнання, а також на логістику. Про це повідомив на брифінгу заступник міністра охорони здоров'я Ігор Іващенко. За його словами, раніше уряд звернувся до банку з пропозицією перерозподілити частину коштів і спрямувати їх на вакцинацію населення в Україні від COVID. Планується, що щеплення стартує вже цього місяця. Україна домовилася про постачання 4 препаратів. У МОЗ цього тижня очікують перші заявки на екстрену реєстрацію вакцин. Передбачається, що державна реєстрація для екстреного медичного застосування буде видаватися виробникам на термін 1 рік із можливістю продовження його ще на 1 рік. Під час цього періоду самі виробники і заявники будуть зобов'язані надавати додаткові матеріали щодо якості, ефективності та безпеки лікарських засобів. Понад 2000 нових випадків COVID за добу діагностували в Україні. У п'ятірці антилідерів за поширенням інфекції Івано-Франківська, Житомирська, Дніпропетровська, Чернівецька та Закарпатська області ушпиталили 1020 осіб. Загалом, з початку пандемії в країні на коронавірус захворіли 1 200 000 людей. На Дніпропетровщині виявили 156 інфікованих. За даними обласного лабораторного центру, найбільше захворілих у Дніпрі та Павлограді. У лікарні Мечникова зараз 38 пацієнтів з коронавірусом, четверо з них у важкому стані в реанімації на апаратах ШВЛ. Крім того, медики лікують 6 породіль, в яких також підтвердили ковід-пневмонію. Дуже прошу не розслаблятись, тому що може бути не тільки друга і третя хвиля. У нас немає зараз ще вакцинації, а вакцинація дає змогу держати захворюваність і не дати великому росту захворювання і пневмонії. Зараз з Міністерством охорони здоров'я ми вирішуємо питання вакцинації і чекаємо, поки наші лікарі і медсестри, а їх більше 200, які займаються ковід-інфекцією, одержать вакцину. Заклади громадського харчування, ринки, продуктові магазини, дитсадки, школи та салони краси. Держпродспоживслужба продовжує моніторити дотримання карантинних правил. З 1 по 7 лютого фахівці здійснили майже 750 перевірок. На 90 об'єктах знайшли порушення. Зокрема, в продуктових магазинах Кривого Рогу, Павлограда, Дніпровського, П'ятихатського і Криворізького районів. Не надто переймаються обмеженнями також в непродовольчих крамницях Новомосковського району та Павлограда. Загалом з початку року Держпродспоживслужба перевірила понад 4 тисячі об'єктів. Найпоширенішими порушеннями під час контролю за виконанням протиепідемічних вимог зустрічаються такі порушення, як власне нехтування правилами,
використання засобів індивідуального захисту, порушення соціальної дистанції в 1,5 метра, допуск персоналу до роботи у закладах здійснюється подекуди без проведення температурного скринінгу, також порушуються вимоги щодо централізованого збору засобів індивідуального захисту і, власне, до дезінфекційного режиму. Скоротили кількість вистав. У Дніпрі через карантинні обмеження скасували деякі лютневі спектаклі в театрі опери та балету. Поки що на невизначений термін. У адміністрації театру кажуть, залишили ці вистави, на які більший попит серед відвідувачів. Тож під вирок «скасовано» потрапили «Мелодії різдвяної ночі», «Ніч перед Різдвом», «Ромео і Джульєта» та «Любовний напій». Однак квитки на них дійсні до кінця театрального сезону. Єдине вікно. Держпродспоживслужба України у Дніпропетровській області відтепер надаватиме послуги в одному місці. Відкрила єдиний офіс голова Держпродспоживслужби України Владислава Магалецька. За її словами, підприємці часто мусять проходити різні види контролю – ветеринарний, санітарний, фітосанітарний, екологічний. І не завжди це можна зробити навіть в одному підрозділі відомства. Відтак, створення єдиного вікна – це можливість отримати послугу, звернувшись до одного фахівця, не блукаючи кабінетами. Надалі планують додати можливість онлайн-звернень. Там є напрямок ветеринарний, є напрямок фітосанітарний, є напрямок захисту прав споживачів, санепідеміологічний. Можна звернутися по питанню, наприклад, нового санітарного регламенту, який невдовзі запрацює в наших школах і садочках. Таким чином у вас буде дуже зекономлений час звертання і потім розуміння, яка саме функція служби має вам відповісти. Реконструкція повним ходом. У Дніпрі ремонтують приймальне відділення 4-ї лікарні. Загалом у медзакладі їх 18. Допомогу тут щорічно отримують понад 30 тисяч пацієнтів. Ремонтні роботи у закладі проходять частинами, тому відділення приймають пацієнтів. Про це повідомили в облдержадміністрації. Також зазначили, вже після оновлення тут будуть сучасні кабінети, відділення працюватиме цілодобово, а допомогу надаватимуть кваліфіковані лікарі за допомогою надсучасного обладнання. Після ремонту буде відділені багато сучасних кабінетів, буде можливість якнайшвидше приймати наших пацієнтів, установлене обладнання, це і томограф, антиограф, УЗІ-апарати, а також рентген. Тому нам дуже важливо якнайшвидше виконати основні роботи, щоб пацієнти Дніпропетровщини мали можливість отримувати сучасні медичні послуги. На сьогоднішній день ми закінчуємо ремонт приміщень першої черги. У нас по цьому об'єкту дві черги. Перша черга займає десь четверту частину від загальної площі приміщень, але тут зосереджені всі спеціальні технічно складні приміщення. Це УЗІ, рентген-кабінет, МРТ і томограф. Крок до екологічного та комфортного майбутнього. На дніпровських парковках з'являються зарядні станції для електрокарів. Одну з таких облаштували на бульварі Слави. Це вже 15-й майданчик для екоавтомобілів у Дніпрі. Деталі знають наші журналісти. Екологічність, комфорт та економія. Попит на автівки з електродвигуном щодня зростає, в тому числі і у Дніпрі. Тому для екокарів почали створювати зручні станції для зарядки просто на парковках. Одна з таких з'явилася на бульварі Слави. Її зручність вже встиг оцінити Артем. Мало було заправок, но я тут живу рядышком, і коли увидів, що строїться на стоянці заправка, я одразу подумав, что нужно переходить на эту стоянку, и мне стало реально удобно тем, что я приезжаю даже на ночь, я оставляю машину, и она у меня заряжается. Утром я прихожу, ее забираю, она уже заряжена. Аби зарядити одне зелене авто, треба десь 5 годин та 125 гривень. Для зручності водії можуть встановити мобільний додаток, за ним відстежувати розташування електростанцій, бронювати час на заправку та оплачувати послугу. Зараз такі електрозарядні станції розташовують здебільшого у спальних районах. Що ми прекрасно розуміємо, мотивацію у
автомобилиста переходить на более экологичные и, скорее, на сегодняшний день экономичнее транспортные средства, это, скажем так, доступ к соответствующей инфраструктуре. То есть на сегодня мы уже по городу имеем порядка 15 электростанций. Електрозарядні станції моделюють та збирають в Україні. Лише деякі деталі купують в Китаї. Станції прості у використанні. Від одного пристрою можуть заряджатися одразу два автомобілі. Також в списку приложення розположені перечень із 20 станцій, і 5 з них будуть запущені в ближайшее время, іменно в течение 2 місяців. До кінця текущого року планується встановка ще 25 станцій. Нині у Дніпрі майже 8 тисяч власників електрокарів. У міськраді кажуть, кількість зарядних станцій збільшуватимуть, якщо зростатиме попит. Дар'я Пшенична, Сергій Ясовських, Open News, телеканал «Відкритий». Дзюдоїсти Дніпра розпочали новий сезон. Першими на татамі дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 вийшли кадети. Відкритий чемпіонат області із дзюдо зібрав 150 юнаків і дівчат до 18 років. На турнір також завітали спортсмени з Києва, Слов'янська, Кременчука, Миргорода і Запоріжжя. Яким видався старт нового сезону, дізнавався наш журналіст. Прийшов, побачив, переміг. Усього 15 секунд знадобилося 16-річному Гордію, аби здолати свого суперника на відкритому чемпіонаті Дніпропетровщини дзюдо. Дніпрянин каже, старанно готувався до змагань, та його опонент виявився не таким сильним, як хлопець очікував. Більш-менш відносно пройшла суперника, ця перемога була легше. Я готувався, я трохи збросив вес для того, щоб увійти в категорію. Сейчас настроен на то, чтобы побеждать дальше, чтобы пройти в финал. І там вже посмотримо. Фортуна була і на боці Кирила Філоненка. Дзюдоїст місцевої дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 з легкістю виграв поєдинок із суперником. Спортсмен ділиться. Вдома і рідні стіни допомагають. Я зробив підсад голеню з косим захватом. Схватку виграв дуже легко. Буду йти далі. До відкритого чемпіонату Дніпропетровщини долучились також дзюдоїсти з Києва, Слов'янська, Миргорода, Кременчука та Запоріжжя. Конкуренція на змаганнях велика, говорять тренери, але дніпровські спортсмени не пасли задніх. В цілому непогано вигляд, мають непоганий вигляд в спортивному плані. Всі спортсмени, всі, я так розумію, готувалися до цих стартів. І те, що на чемпіонаті нашої Дніпропетровської області присутні представники Києва, Кременчуга, Донецької області, це додає додаткової мотивації всім спортсменам. Загалом на татамі у Дніпрі вийшло 154 учасники – юнаки та дівчата віком до 18 років. В цілому вони розіграли 16 комплектів нагород. Наша ціль – їх зараз просмотреть, пробороти, тому що після карантинних обмежень дуже було мало стартів. В основному це був тренувальний зальний процес. І дуже важливо зараз поборотися, пробороться, подивитися, підготуватися і достойно виступити на чемпіонаті країни. Влітку кращі дзюдоїсти вперше представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи серед кадетів. Та перш ніж мріяти про європейські змагання, молоді спортсмени мають якнайліпше проявити себе на національній першості. Вона відбудеться вже за місяць у Сумах. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сніг та ожелець. В обласному гідрометцентрі прогнозують погіршення погодних умов на найближчі 2 дні. Все через активний циклон, що прийшов з південного заходу. В Дніпрі та області очікується налипання мокрого снігу, хуртовини, ожелець та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Мешканців області попереджають про можливі перебої з електрикою та рухом транспорту, радять у вітряну погоду оминати сухі дерева, не залишати під ними автівки і без потреби не виїжджати з дому. До кінця другої декади лютого очікується, оце ж на наступному тижні, різке таке суттєве зниження температури повітря. Тобто такі коливання від мінус 26 до плюс 7, потім от на цю ніч було 12-15, в день вже підвищення температури, такі коливання температури пов'язані з різкою зміною погодних умов внаслідок проходження активних південних циклонів.
Через циклон в Україні обмежили рух вантажного транспорту на деяких трасах. Заборона стосується, зокрема, магістралі Н-8, яка проходить Дніпропетровщину з Борисполя до Маріуполя. Фахівці служби автомобільних доріг кажуть, все час розчищатимуть траси від снігу. Також звертають увагу водіїв вантажівок на небезпеку руху під час негоди. Їх закликають в найближчі декілька днів скористатися стоянками, які розташовані вздовж державних автодоріг. Всі вони позначені на Google-карті. Нехай погодні примхи не стануть на заваді вашим планам. А більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!